Олена Луценко знов співає на рідній сцені з перервою у понад 10 років. Кар'єру вокалістки жінка розпочала в Олександрійському ансамблі «Криниченька». Згодом переїхала до Миколаєва, де жила останні кілька років. Зараз волею долі потрапила на ювілейний концерт свого колективу. Для мене були ці 3 роки, потужні роки досвіду, яким я використовувала в своїй подальшій діяльності. Звичайно, це теплі спогади репетиційних процесів, це надзвичайна тактичність керівника. Це все було в насолоду. Життя склалось так, що ми дійсно не знали, що ми будемо в Олександрії. І, мабуть, це також момент, який даний для чогось. І я не могла не завітати на цю визначну подію, тому що я є частиною колективу, завжди мріяла побувати чи то на концерті, чи то поспілкуватися. Сьогодні такий випав прекрасний шанс. Зараз Олена обіймає посаду директора Мішково-Погорілівської дитячої музичної школи, яка знаходиться за кілька кілометрів від Миколаєва. Керує закладом дистанційно, адже разом з родиною була змушена залишити Миколаївщину наприкінці березня. Ми б з чоловіком, як дорослі люди, були б на місці, допомагали там військовим і так далі, свої питання вирішували. Але в нас є маленькі діти, тому ми прийняли рішення, що треба зберегти життя в першу чергу їм, і тоді ми направилися до своєї рідні. Аби привітати Кринишеньку з 25-річчям, родина Луценків прийшла на концерт у повному складі. Завітали на захід і випускники інших років. Випускниця 2019 року. Криниченька – це для мене така велика частина мого життя, яка сформувала мене як особистість. Особистість, яка не боїться підійти до людини, не боїться виступів. Я дуже вдячна за це своєму колективу, за те, що вони дали мені той стержень, який допоміг мені далі в житті. У 1997 році Криниченька почала діяти як вокальне тріо. А зараз це колектив, де мистецтву співу навчають переважно дітей. Вокалісти Криниченьки – постійні учасники різноманітних творчих конкурсів, а нині виступають ще й на благодійних концертах. Так, юні співаки та співачки наближають перемогу на мистецькому фронті. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СБН.